У нас є ще одна історія про а, дізеля із Грінгрей чи Муріка. Я їх плутаю. Ну коротше, хтось із них пішов у Збройні Сили України і знову ж таки викликає великий захват тим, що, а, от, бачите, пішов захищати Україну, молодець, взяв оруже і так далі. І а, я не поділяю цього захвату, тому що насправді не знаєте є. А, Відкосити від армії, а є поняття відкосити від того, що ти наробив у шоу-бізнесі і піти воювати. А, тому що насправді, як ви я, я процитувала, ви писали в коментах, і як я вже сказала в ефірі, їхня музика і їхні меседжі і їхні висловлювання набагато небезпечніші за зброю у їхніх руках. Грубо кажучи, зміну, яку вніс. У наше суспільство і в голову українських людей дізель своїми висирами набагато небезпечніші, набагато потужніші і набагато незворотніші, ніж те, що він зможе зробити зі зброєю в руках, навіть парасдать, давши русским пара мозгами. Якщо він дасть сотні русських параскинуть мозгами, навіть якщо він вб'є сотню росіян, це не буде. Кратним тому, що він зробив через свою шоу-бізнесову присутність і через свою присутність в інформаційному просторі, де він засирав мізки разом зі своїм Муріком. Я не пам'ятаю хто з них дізер, хто із них мурік. Просто давайте подивимося, що вони говорили минулого року. Поздравляю, свершилось. мовний закон. Мой ответ мовному закону. Чим чекуй за мавчиками? Это, конечно, беспредел, когда убирают и по признакам, языковому признаку, хотя половина этой страны говорит на русском языке. Помнишь, такой борт даже был нелепый, такого цвета, какого-то фиолетового, голубого такой борт был, где написано было, то есть, дорогие русскоговорящие граждане Украины, просим вас проголосовать за от... нашу ныньку отсоединение, понимаешь? И тогда, а русскоязычного населения в те годы, ну было процентов, ну, наверное, 70, ну точно, а то и 80, боюсь сказать. То есть, и все поверили в то, что, ну, кайф, ну, типа. То есть, я был один из э, таких. И каждое вот вычеркивание русского языка на протяжении всего этого времени, мне лично болезненно, я воспринимаю это... Просто отнимают право на профессию. право на жить, работать, учиться на том языке, на котором колыбельную пела нам мама. И в стране, которая не является моноязычная, это преступление по отношению к своим собственным гражданам. То есть украинский язык это, я бы сказал, нишевый язык. Ну, то есть это вот он наш, только только украинцы говорят на украинском языке. Для того, чтобы пел весь мир, нужно петь На языке всего мира. это молвный закон буквально недавно принят, с ним еще не разобрались на самом деле. То есть его нужно еще внимательно почитать. Средневековье, честно говоря. Вы знаете, и совком как-то попахивает. Но дело в том, что мы родились в Советском Союзе и всю жизнь хотели изменений. Вот как пел Соймых, мы ждем перемен. И к чему мы пришли? Какой-то какой-то комсомоли, моральный облик. И мы пришли к какой-то комсомоли, але, зараз, звучато вот бываете И вопрос в том, что Десятками років, окей, вони не дуже активними були, ну певний час і останній рік точно діділь працював на культурному фронті проти України у цими всіми висловлюваннями, з української мови, за чим всі большинство рускоязичне людина поза контекстом. Ну от як сірга в минулому разі, і зараз ми бачимо, що Коля ну наприклад, він то воює зі зброєю в руках, але на культурному полі він воює на буці Пушкіна. Те ж саме відбувається з Дізелем. Він далі продовжує воювати на тому культурному полі, на якому він воював. Він воював, туди вкладався роками. А замість того, щоб відпрацювати це, визнати свої помилки, висловити, зробити там декілька ефірів, почитати взагалі історію України для того, щоб зрозуміти, а що ж не так, а що ж він так думав, і так далі, і так далі. А де він помилявся? Ніхера, я взяв зброю в руки іду в ЗСУ. Молодець, молодець, це прекрасно, але питання в. Тому що небезпека від оцих висарів дізеля набагато більша, ніж користь від того, що він е, там розпуляє комусь голови. Тому що ну окей, ну стоголів він розіб'є, зто голів він, він виб'є мізки. А оцими цими історіями він насрав в голови десяткам тисяч українців, тому що це показували по телевізору у дуже популярних шоу на каналі РУКІНІ і так далі. І ці українці. А малороси, я не знаю, ще хтось вони починали ставати на бік дізеля, тому що він був супер емоційний в цьому плані і доводив, що він має право на свою рускості, на свій русський мір. І далі, ну що, далі він зі зброєю в руках, але культурно він на боці русского міра, як і Сансей, як і коля Серга, які вони не усвідомлюють насправді взагалі всього пласту, всього масиву е, того. Досвіду, який має Україна у зас взаємостосунках з Росією, і вони просто далі продовжують методички Росії озвучувати водночас. Величезна кількість людей пісняється кипятком, тому що ой, він пішов у Збройні Сили України, не співмірна користь і небезпека від двох двох його появ: як шоу-бізнесової галавішки, яка говорила все те, що вона говорила, і як вояка. Ну і знаєте, Андрій колись теж робив сюжет. точніше згадував про Грінгреєв у якомусь із своїх ефірів. Я знайшла це відео, і воно таке дуже красномовне. Ні, ж то, а хто? Ми пасли сівеного государства. Ми посли Северного государства. Ми посли Северного государства. А це до речі, мюзикл, який знімали на інтері, і знімали їх з участю. Оце перемішуючи там Кіркорова з Басковим з нашим шоу і створюючи ілюзію, що ми всі одна велика культура, і от ну, наприклад, посли Северного государства. І в культурному плані Грінгрей завжди були послами Северного государства. Знаєте, воно так дуже все іронічно, але так воно і є. І е, зі зброєю чи без зброї в руках таким послом залишається дізель.